Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги чергову добірку 10 найцікавіших та найдорожчих предметів антикваріату, які були куплені на сайті Віоліті у серпні на загальну суму майже 1,25 мільйона гривень. А відкриває наш рейтинг з ціною продажу 44 тисячі 100 гривень найдорожчий лот розділу «Ікони та культові предмети». Це один з найвідоміших підтипів одігітрії. Тихвінська ікона Божої Матері прикрашена у 1864 році розкішними срібними шатами з позолотою та емалями. Дев'яте місце посіла прижиттєва публікація однієї з найпопулярніших книг з історії України від найвидатнішого українського історика Михайла Грушевського. За ілюстровану історію України 1917 року видання колекціонери запропонували найвищу ставку у 55 тисяч 4 гривні. На восьмій сходинці розмістився великий бюст Гермеса, виготовлений з бронзи у другій половині 19 століття відомим німецьким ливарем Густавом Гладенбеком. За підсумками торгів, погруддя одного з найдавніших богів грецької міфології було куплено за 60 тисяч гривень. Сьоме місце посів надзвичайно рідкісний порцеляновий глечик з декоративними медальйонами, виготовлений на Волокитинській порцеляновій мануфактурі всередині 19 століття. Ціна продажу у 69 тисяч 300 гривень зробила цей лот найдорожчим керамічним виробом серпня. Замикає першу п'ятірку нашого рейтингу розкішна музична скринька, виготовлена французьким майстром Шарлем Жаком Ульманом наприкінці 19 століття. За рідкісний музичний інструмент у бездоганному стані продавець прийняв пропозицію ціни від покупця у 70 тисяч гривень. П'яте місце посів один із елементів українського жіночого національного костюма – чарівне намисто з бус, виготовлених з перламутру або баламути. Вишукана прикраса з 34 намистин загальною вагою майже 300 грамів принесла продавцю 81 753 гривні. На четвертій сходинці найдорожчий лот серпня розділу «Хорологія». Чоловічий золотий радянський наручний годинник «Пальот» з золотим браслетом загальною вагою майже 74 грами. За підсумками торгів, лот був куплений за бліц-ціною у 102 тисячі гривень. У трійку лідерів увійшов ціновий рекордсмен розділу «Фалеристика» – радянський військовий орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня з тризначним номером 436. Рідкісну срібну відзнаку часів Другої світової війни колекціонер придбав за 150 тисяч гривень. На другому місці робота відомого українського живописця з Закарпаття Андрія Андрійовича Коцькі з експертним висновком. Картина, на якій митець у 60-х роках минулого століття майстерно змалював квіти у глиняному глечику, була оцінена покупцями у 171 тисячу 500 гривень. А лідером нашого рейтингу став ціновий рекордсмен серпня розділу «Нумізматика». Золота монета номіналом 10 рублів, викарбувана у 1894 році у Петербурзі невеликим накладом. Рідкісний «Імперіал», сертифікований одним з найвідоміших в світі грейдингових сервісів, був проданий за 465 тисяч 556 гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.